Сейчас я попробую найти равновесие. Вот, я нашел. І стакан стоїть. Попри малі роки, Сашко сам відшукує в інтернеті інформацію про фокуси, читає про це літературу. Бабуся і батьки у ролі асистентів допомагають створювати реквізит і підтримувати ілюзію магії під час виступів. Та з'ясувалось, вже не всі тонкощі трюків Сашка відомі навіть їм. А надихається хлопчина виступами відомих ілюзіоністів світу. Мої улюблені фокусники-ілюзіоністи – Magic Five, Chris Angel, David Copperfield і Віталій Ускар. Восьмирічний Сашко – рекордсмен вітчизняної книги Гіннеса як наймолодший маг України. Нині працює над новим рекордом. Я хотів би стати фокусником-програмістом, тому що в деяких фокусах потрібно, щоб запрограмувати. Например, чтобы мне реквизит подавали роботы. Я хочу установить рекорд мира и выступить на America Got Talent. А поки що дорослі забезпечують його всебічний розвиток, аби Сашкові стежки до здійснення мрій були не тернистими. Так, поряд з талановитим сином, тато і мама вчаться бути талановитими батьками. Займаюся акробатикою, тайським боксом, джиу-джитсу, плаванням і художкою. І англійським. Коли ти встигаєш це все робити? Я вмію просто швидко дихати. А як це? Просто б'єш і швидко дихаєш. Хорошо. Ми нічого не успіваємо, в цьому прикол. Просто стараємося зробити наш день, вистроїти його якось правильно. Составляємо графік зарані і стараємося придержуватися. Слава про талановитого малого ілюзіоніста дійшла і до столиці. Так Сашко побував на центральному телеканалі. Мені було дуже цікаво. Мені проводили екскурсію по всьому офісу 1+1. І ще мене проводили в студію ТСН. Зимові свята для Сашка, як і для усіх дітей, пора різдвяної казки. Роль чарівника у ній хлопчину зовсім не обтяжує. Дуже люблю показувати фокуси. Мені подобалося удивляти людей, щоб у них це визивало улыбку і щоб їм завжди дарити хороше настроєння. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Костянтин Сологуб. Цей день.